Дай нам заробити на хліб. Садовий блокує надходження до бюджету. Досить душити малий бізнес. Сьогодні з такими транспарантами у руках власники малих архітектурних форм вийшли під стіни міської влади. Більш ніж 300 підприємців вимагали від мера Андрія Садового припинити їх переслідування. Свої вимоги підкріплювали гучними криками та гуркотом металевих барабанів. Голова громадської організації «Я львів'янин» Андрій Антонищак говорить, війна влади з бізнесом триває не один рік. Спершу до коло мафів створювали образ розплідників алкоголізму та тютюнопаління. Тепер же перейшли до більш активніших дій. У 2013 році закінчуються договори оренди земельних ділянок у так званих тимчасових спорудах. Їх налічується порядка 1800. У всіх у них закінчуються договори оренди земельних ділянок. Процедури продовження їх немає. Перспективної схеми, як такої, тобто схеми, по якій розміщуються малі архітектурні форми, також не існує. Вона закінчилася ще у 2010 році. Час затягується для того, щоб пізніше в ручному режимі всіх, кого не влаштовує політика Садового, всі будуть виключені з перспективної схеми. В такий спосіб, переконані підприємці, Андрій Садовий просто лобіює інтереси великих мережевих магазинів та супермаркетів. Як приклад, наводять його слова, що у місті має працювати не більше 150 кіосків, які б торгували виключно пресою. А це обернеться безробіттям для 10-12 тисяч людей. Війна проти мафії, кажуть підприємці, супроводжується потужною інформаційною кампанією. Боремося проти того, щоб перестали нас поливати брудом, що ми споюємо дітей. Це є неправда, це є відверта брехня. Причому ця брехня так само почалася від самого початку приходу Садового до влади. Почалося з того, що говорили, що ми є стихійна торгівля. Ми не є стихійна торгівля, тому що ми маємо документи, на підставі яких ми працюємо. Потім нас говорили, що ми маємо поганий вигляд, ми перебудувалися. Тепер нам стали говорити, що ми споюємо дітей. І це намагаються нав'язати образ ворога. Сам Андрій Садовий усі звинувачення у свій бік відкидає. Каже, у торгівлі наводять лад. А справами підприємців займається спеціальна робоча комісія. Я вважаю, що у Львові треба поважати кожного підприємця. Кожного підприємця. І ми не можемо мати ситуацію, коли стоїть поруч 4 мафи, 4 продають продукти. Так? Вони гублять кошти, треба підходити достатньо виважено, де ці мафи мають бути розміщені. Але це питання, воно може бути врегульовано тільки тоді, коли буде єдина позиція депутатського корпусу, виконавчих органів влади. Самі ж депутати до вимог підприємців прислухалися. На наступне пленарне засідання пообіцяли включити в порядок денний і питання про мафи. Зокрема, продовження договорів оренди. Реально підприємцям, які займаються малим бізнесом у Львові, вже декілька років просто вставляють палки в колеса, принципово не підтримуючи малий бізнес у Львові, а, напевно, лобіюючи інтереси великих підприємств. Самі ж підприємці кажуть, якщо тиск на них не припиниться, розпочнуть збір підписів за відставку Андрія Садового. Степан Рецюк, Юрій Гелитович, НТА Новини,